Володя, вітаю з дебютом. Як оціните свій перший поєдинок? Які враження від матчу? Ну, враження дуже позитивні, тому що я поміняв команду. Команда мене дуже добре прийняла буквально з першого дня. Вдалося влитися, що саме необхідно, вдалося влитися в колектив дуже швидко. І я думаю, сьогоднішньою грою всі, хто прийшли на стадіон, доволі, тому що команда сьогодні билася на всі 100. Да, ми програли, але я думаю, перемоги будуть з часом при такій грі. Заключні хвилини першого тайму, як гадаєте, втрата концентрації, саме ця причина цих двох пропущених голів? Я думаю, що так, тому що, як ви бачите, до кінця першого тайму ми практично нічого не дали, типу, щоб дати зробити Динамо. А останніх, читайте, там 5 хвилин, напевно, втратили скоріш за все концентрацію і допустили такі, якби, що нам не потрібні були помилки, тому що це є кінець що першого тайму, що другого тайму, це є дуже особливі такі хвилини, які треба дотримати. У вас сьогодні було дуже багато роботи, не лише в обороні, ви часто підключались до атаки. Наскільки в фізичному плані було складно так діяти? Ну, Динамо Київ – це дуже хороша команда, проти такої команди дуже складно грати. Але ми дуже добре підготувалися до цієї гри, ми пройшли дуже хороші збори, тому сьогодні ми всі були готові до цієї гри.